Зараз зосередимось на Донецькій області, на Маріуполі безпосередньо. Всесвітня організація охорони здоров'я вона готується до можливого спалаху холери у тимчасово окупованому Маріуполі. За словами речниці Всесвітньої організації охорони здоров'я Маргарет Харріс, причиною виникнення епідемії може стати якість води, адже внаслідок пошкодження системи водопостачання вода змішалася зі стоками, зі стічними водами. Утім, організація до можливого спалаху вже підготувалася. Кажуть, там у регіон, мовляв, завезли засоби для лікування та вакцинації. Кілька днів тому російська окупаційна влада почала закривати захоплений Маріуполь на карантин, на в'їзд і в'їзд. На виїзд і виїзд з'явилася інформація, що шириться містом холера. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, росіяни в Ростові-на-Дону підготували окремі інфекційні відділення, але там не планують лікувати людей, яких змушують жити в таких умовах, а лікувати лише військових, які потенційно можуть заразитися холерою у місті, яке прирекли на страждання. Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Кузін, це головний державний санітарний лікар України. Пане Кузін, наші вітання. Так, колеги. Роз'ясніть, будь ласка, нам наслідки епідемії холери, в першу чергу для мирних мешканців, які залишаються у Маріуполі. Наразі доволі складно ситуацію, зважаючи на те, що зараз ускладнений доступ до інформації з цієї території. Однак дійсно ризики поширення будь-яких інфекційних хвороб в літній період часу – це переважно випадки гострих кишкових інфекцій, до якої також відноситься холера. Вони є і переважно на тих територіях, де ми маємо проблеми з водопостачанням, з водовідведенням, з водопідготовкою, такі ризики вони є дійсно високими. Щодо наслідків, дійсно холера передається доволі швидко від людини до людини, і у тому числі за умови недостатнього рівня санітарії доволі великі верстви населення можуть бути уражені. Зазвичай таких наслідків можна уникнути, якщо спрацьовує або система епідеміологічного розслідування, або вирішується поступово питання по доступу до безпечної та якісної питної води. Тобто поліпшується якість питної води або ремонтується міська інфраструктура, яка є пошкодженою. Значимо ще ті регіони, де ви, як інфекціоністи, бачите ризик спалахів інфекційних хвороб, і це не лише холера. Проговоріть, будь ласка, що це? Для чого ми це зараз робимо? Це є така практична порада людям, які довший час сиділи під обстрілами без води, яку воду привозили в баклажках. Це люди, які сиділи в сирих приміщеннях. Це люди, які, вибачте, могли десь напоротися на якийсь іржавий цвях. Проговорімо усе це. Що це може бути? Які регіони страждають і на що потрібно людям звернути увагу? Зараз на двох основних блоках. Це робота на деокупованих територіях, перший і дуже великий блок. Ця робота починається одразу, як тільки дозволяє безпекова ситуація. Відповідні команди фахівців центрів контролю та профілактики хвороб заходять на цю територію, вони досліджують якості води, досліджують ґрунт, також вони проводять заходи з дезінфекції поперек тих місць, де відбувалося поховання останків загиблих. І всі ці дії вони спрямовуються на те, щоб не допустити поширення інфекційних хвороб. Основні ризики, які ми бачимо на деокупованих територіях, безумовно складаються з проблем питної води, і деякі зразки ми фіксуємо, що вони не відповідають діючим вимогам. Відразу ця інформація поміщується на офіційних сайтах, комунікуємо з населенням, і також джерела такої води, вони є промаркованими, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Є ризики підтоплення території, і є також дуже велика проблема – це проблема тимчасової зупинки вакцинації. До прикладу, Київська область, 56 пунктів вакцинації в області втратили увесь наявний запас імунобіологічних препаратів. На що треба саме особливо звертати увагу для саме населення? Є певні так звані тривожні симптоми, за наявності яких треба обов'язково звертатись до лікаря. Це постійний кашель понад 3 тижні, це підвищення температури тіла, гарячка, якщо вона триває понад 3 дні з температурою 39,5, це будь-які висипання, або якщо ці висипання, вони також разом з іншими симптомами. При цих симптомах людина має обов'язково віднайти можливість або за можливості звертатися до надання медичної допомоги, якщо дозволяє ситуація безпекова, або якщо лікар є на тій чи іншій території.
І безумовно такі питання, як забезпечення таких базових вимог санітарії, гігієни, це безпечна вода, а особливо вимога щодо кип'ячіння води або використання знезараження питної води таблетками або іншими підручними засобами, і ретельна і термічна обробка їжі це є ключовими по суті факторами, які маємо виконувати для того, щоб максимально обезпечити себе від інфекційних хвороб на деокупованих територіях. Пане Кузяне, стосовно окупованих територій, там, де немає доступу до аптек, можливо, немає доступу до лікарів і лікарень. Що робити тим людям, які підхопили цю інфекційну хворобу, перебуваючи на окупованій території, не маючи змогу отримати ліки? Ну, по суті, тут є декілька таких ключових моментів. Перше полягає в тому, що відповідно до Женевської конвенції країна-окупант має забезпечити доступ до медичної допомоги. Це теорія, так. На жаль, це не працює. Тому для тих людей, які стикаються з інфекційними хворобами, дійсно краще профілактувати. І за можливості треба не допускати появи. Якщо все ж хвороба з'явилася, то відповідно є загальні рекомендації. Це максимальне споживання питної води для того, щоб не допустити саме надмірної втрати організму. І друге, це ретельний стан такий ретельний контроль за станом свого організму. За можливості бажано відшукати лікаря, якщо неможливо, тоді самолікування, але це, я думаю, така крайня міра. Пане Ігоре, зараз я попрошу вас дуже коротко, практично, зрозуміло, якщо можна без термінології специфічної, тому що цей блок важливий для людей. Зараз всі активно почнуть відбудовувати свої будинки, розбирати завали. Це можливість правцю. Де і як можна зробити щеплення, якщо твій сімейний лікар виїхав за кордон і не має доступу до єдиної системи? Чи може людина, яка знаходиться не за місцем реєстрації, отримати це щеплення? І що стосується інших щеплень, тому що у нас є і дифтерія, у нас є і, скажімо, туберкульоз і так далі. Тобто, що з плановою і позаплановою вакцинацією? І чи на всіх, вибачте, вистачить оцієї вакцини від правця? Да, тут я спробую дуже просто сказати, що будь-яка доросла людина один раз на 10 років має ревакцинацію від дифтерії та правцю. Це обов'язкова вакцина, її треба раз на 10 років робити в обов'язковому порядку. Її можна зробити в будь-якому пункті щеплення, в будь-якій поліклініці, і не обов'язково мати декларацію або не обов'язково шукати свого лікаря, з яким ви контактували раніше. Просто звертаєтеся до найближчої поліклініки, можна в телефонному режимі спитати, які години роботи вакцинального кабінету, і раз на 10 років треба обов'язково зробити цю ревакцинацію. Це необхідно для захисту від дифтерії і від правцю. Правцем можна дійсно інфікуватися, особливо якщо є рана через забруднені якісь особливо металеві речі. Наступив на цвях, наприклад, або прокол ноги, або щось інше. Це доволі високий ризик розвитку саме правцю. Тому таку ревакцинацію раджу проводити усім без виключення. Отже, людина, незалежно від того, де вона зараз знаходиться, має на руках паспорт або електронний посвідку цю в дії, військовий документ, телефонує в поліклініку і каже: «Доброго дня, я з Харківщини, хочу зробити правець». Безкоштовно не мають права відмовити. Правильно розумію? Абсолютно, вакцина є безкоштовна, вона є в наявності, і зараз залишків достатньо для того, щоб вакцинувати усіх охочих. Ми з Микитою беремося перевірити це на практиці, на своїх плечах. Правець в плече ставлять? Да? Я не пам'ятаю. Я не знаю, мабуть. напевно, плече. Я сподіваюся, точно отримуємо. Ми перевіримо і обіцяємо розказати вам, пане Ігоре, якщо виникнуть проблеми, і обіцяємо обов'язково розказати глядачам. Ігор Кузін був з нами, головний державний санітарний лікар.